І в сніг, і в мороз хмельничанин Олексій Григорович любить посидіти з вудкою. Чоловік приходить рибалити на Південний Буг двічі на тиждень. Звісно, якщо дозволяє товщина криги. Нині вона майже 30 сантиметрів. Хмельничанин каже, під час зимової риболовлі варто не сподіватися на вдачу, краще довіритись досвіду. Ні, а ось ні. Ви знаєте, просто вже трошки я знаю цей водойом, тому я знаю, де що вже є. От я прийшов сьогодні, за півчаса вже 10 сучок таких окуньків піймав. Ну так для себе, там 10-15 підпіймав, та й пішов додому. Часок півтора більше, до 2-3 часа максимум отак. А от Михайло на засніженому та скутому кригою Південному Бузі нині вперше. Та перед тим, як вийти на лід, хлопець добряче штудіював правила. Необхідно дивитися на сам лід, обходити будь-якому місці ополонки, коло осаки не можна ходити і будь-який заросль, а також там, де лід такого бурого або темного кольору, або жовтуватого, тому що він там в будь-якому випадку тонкий. Слідкувати за температурою, тобто якщо є якийсь мороз, то напевно можна. І що ще? І дивитися на тріщини. Прихильників зимових розваг щорічно в області вистачає, кажуть рятувальники. Тому під час чергового рейду знову попереджають рибалок та перехожих про небезпеку та вручають листівки із порадами. Основні правила – це не виходити поодинці, бажано, аби якщо станеться нещасний випадок, хтось вас міг рятувати. Не кучкуватися на одному місці, тому що зараз дуже багато ополонок зроблено і лід може в будь-який момент провалитися. Брати з собою мотузку, врятуватися, це вам допоможе. Та скільки б рятувальники не попереджали, нещасних випадків на водоймах області не меншає. Минулоріч надзвичайникам довелося визволяти із льодового полону 9 відчайдух. Такі летальні випадки і трагічні випадки стаються через те, що люди відносяться дуже необережно до власного життя, нехтують елементарними правилами. І, звичайно, багато людей знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Саме ще ми говоримо, люди, які там рибалять, чи які компанії відпочивають і стаються нещасні випадки, теж, на жаль, можуть знаходитися в стані алкогольного сп'яніння. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.